З жовтня на Рівненщині стартує осінній призив. З області планується відправити на строкову службу близько 600 юнаків. Ми вирішили запитати у рівня, наскільки важливою є сьогодні служба в армії. В армії треба всім служити, хлопці. Я служив колись. І вважаю, що в армії служити треба, і воно корисно для людини. Коли мій племінник був у спецназі, я приїжджав в Ізяслав. Мені тільки достатньо було подивитися, ну так зайшов в казарму і подивився. І вже тих командирів можна було б брати до відповідальності. Тому що стоїть хлопець на тумбочці, опухші ноги, як колоди, спригнув з парашута десь невдало. От, і я подивився, що це таке. Хлопець стоїть з опухшими, як колоди, ногами. Здорові бики старші на турнічках катаються, перевіряють торби у молодих. Мені племінник каже: дядя Ваня, ну не кажи нічого, бо мені буде хуже. Кожен вдома там цигарки, ще щось віддавати. Це що армія? Це спецназ, еліта. Я думаю, що кожен молодий юнак повинен проходити цю службу в армії. Але зважаючи на певні сімейні обставини, можливо, і немає можливості такої пройти. Хоча вона є обов'язковою, я вважаю, що є обов'язковою. Ну як для кого? Для призовників, то я думаю, що строкова служба важлива має бути. Має служити йти. Ну треба служити. Колись ми служили. Ви вважаєте, що служба в армії – це обов'язок кожного? Так, да, це повинно бути так. Для чого служити державі, яка для тебе нічого не робить? Це, ну, наші чиновники самі винні в тому. Якби в моїй країні все було добре, то чого не служить в армії? Ти приходиш з армії, для тебе багато відкрито нових можливостей. А так зараз це все дуже таке прискорбно. Важливо, адже бачите, яка ситуація в Україні. Так що я думаю, що кожен українець, якщо він вважає себе патріотом, він повинен захищати свою країну. І для цього йому потрібна вигідна, гарна підготовка в армії. Армія, говорять рівняни, це хороша школа життя. Але чи готові ми навчатися? Відповідь у кожного своя. Вадим Мороз, Павло Стецюк, у ритмі подій.